якби ти була моїм голосом і всім, що він може назвати, якби ти була очима моїми і всім, що вони побачать, якби ти була всім, що може бути і може не бути, голос мій називав би тільки твоє імено, очі б тебе лише бачили, а буття стало б мені за спільника, з яким можна довго сидіти, розмовляючи про що завгодно, а можна просто довго мовчати, хоч і всю ніч, і весь ранок, і все життя, якби ти була моїм голосом та очима, якби ти була.